про цей проєкт на шапку я чув вже давно. Ще до пандемії на одному з таких шапочних вечорів побувала моя дружина Валентина. Було гарно. А потім карантин, війна і проєкт закрився. Але буквально наприкінці травня в інтернеті знову з'явилася афіша. Клуб «Мотлох», що на Міжгірській, запрошує у наш двір на шапку. Будуть Ада, Світлана, Ляля та Катя. Саме на цьому тижні ми планували з'їздити до Києва і вирішили, що таким збігом варто скористатися. І так, 9 червня ми опинилися у затишному дворику на Подолі у Києві. Один із організаторів вечора, відомий як ведуча ранкового шоу «Come Together» Соня Сотник, проти зйомок не заперечувала, і так з'явився цей репортаж із Києва. Ми прийшли за півгодини до і правильно зробили. Створювалось таке враження, що сюди приходять старі знайомі. Інтелігенція Києва. Актори, фотографи, художники, музиканти, журналісти, волонтери. На вході очима шукають когось, потім обійми та традиційне питання – ну як ти? Перше, дуже класно, що ви всі прийшли. Це так цінно один одного бачити сьогодні, обнімати, цілувати і запитувати, як ти, і отримувати відповідь. Знаю, що відповідь переважно звучить, як всі. Норм або норм. От. Так що ми всі норм. І сподіваємося, що цим вечором ми доведемо, що ми не просто норма, а ми супер. І я в це вірю однозначно, абсолютно. Перед тим, як тут відбудеться імпреза, у нас є ще час замовити собі напої, у нас ще є час поспілкуватися, у нас ще є час перекурити, у нас ще є час поговорити по телефону. І найголовніше, що у нас є час витратити свої гроші. А далі традиційний початок. Аукціон. З продажу майже елітних речей гостей. Ви знаєте, що лоти приносите ви самі, ми їх торгуємо тут, і зазвичай це перетворюється на таку показову історію, і ми бачимо, хто є хто. Але найцінніше, що ми бачимо, в кого до сих пір ще лишилися гроші. І не на метро, а на життя. Ми відбираємо всі гроші, і вони всі залишаються тут. Цей збір грошей на вечір і гроші, що йдуть на ЗСУ, третій окремий батальйон ДУК. Тому що до цього це була просто кришталева ваза, як ви розумієте, а тепер це нормальна булава, яка може стояти у кожній хаті, от, сургучом, все як має бути. Я почну, оскільки я не знаю, що за продукт там всередині, чесно, але дуже красиво, бачу, що перчики, але, ну, і думаю, що прицівка, от, але, не, ну, можливо, віскі, ви ж знаєте українців, вони налили віскі, додали перцю і, в принципі, все супер. Кришталь. Ручна робота. Я почну з 500 гривень. 2500, 2500, раз, 2500. Ви бачите, що таке допрацювання? 2500, два. Три. 3000, раз. 3000, два. 3003. Якщо у вас раптом немає готівки, у нас є картка фонду, вона живе тут, от, в нашої Ірини Кошкіної, в нашого директора фонду. Ведуча легка. З почуттям гумору все гарно. Багато знає за іменами глядачів, посмішки на обличчях, все проходить легко та безтурботно. Перше коло робить шапка. А далі, на другу дію, Соня запрошує на сцену гостей вечора. Світлану Орліченка, Ларису Руснак, Катю Степанкову та Аду Миколаївну Роговцеву. Да-да-да, це та сама відома українська актриса Ада Роговцева. Але тут, мабуть, зробимо невеликий відступ. Роки 4 тому кілька десятків словачан їздили до Чернігова на виставу за участю Ади Роговцевої, радянської та української актриси кіно та театру, народної артистки СРСР, Герой України, яка зіграла у 145 фільмах і не менш 100 виставах. До нее творчески не доросли. Виконала роль Башкірцевій у фільмі «Укрощення огня» і стала символом жіночності та
подружньої вірності. Роль Анни у кіноепопеї «Вічний зов» зробила актрису улюбленицею всієї України та СРСР. Ну, вруться, баби. А ти віриш? А її донька Катерина Степанкова зараз театральний режисер і постановник. А зараз повернемось на шапку. Я читаю свої вірші. Оце зараз я їх прочитаю, щоб вже зразу їх ви зрозуміли, який я такий дуже серйозний поет. Я життя не підганяла, зупиняла, як могла. А ніколи не встигала, хоч хвилини берегла. Діти виросли, не щулись, а вже сила, дивина, як дівчам була, забулось старість. Старість. Новина. А тепер мені хочеться додати замість новина ще й війна. Тому що війна за ці 2 місяці вона страшенно зробила мене старою. Просто 2 місяці я була інакша, а потім стала інакша. Я раптом стала старою жінкою. Мені все важко. Мені все сумно. Мені все неможливо. І переборювати це з кожним днем все важче і важче. Ну, я, знаєте, старі люди, вони розказують про свої хвороби, я цього не буду нічого розказувати вам. Але сказати те, що бережіть тих, кому за 80, їм нелегко, це я вам точно скажу. Тому що вже, знаєте, я колись була дуже така, ну, дружила з Алісою Фрейндліх, не знаю, в якому вона зараз там настрої, не знаю. І вона казала, а да, після 70 років збиралися ми там десь, зустрічалися, вона каже, ти знаєш, все важче і важче нашкрябувати емоції. Оце дійсно ці емоції дуже важко нашкрябувати, бо вмирає не тільки тіло, а вмирає і оце те, що там нас тримає. І це велика робота замолоду. Треба розуміти, що, як мені казав Костя Петрович, покійний чоловік, він казав, старість – це велике паскудство. Ну, паскудство не паскудство, але воно залежить наше життя, людей, які у віці, від тих, хто поруч з нами. І я можу сказати, що моя старість щаслива, попри все. Тому що коло мене ті, хто молодший за мене, молодше набагато, і що я вже прабабуся. Це велике щастя. Коли о 4-й ранку я була в лікарні, і мені передзвонили, що народився мій правнук, я не знала, що робити так в цій палаті. Туди-сюди кидалася. І зайшла прибиральниця о 6-й ранку. Я їй кажу, я прабабуся. Вона каже, ти благословенна. Тобто жінка, яка дочекалася правнуків, вона благословенна. І знаєте, я це благословення відчуваю. І я всім раджу, оце я раджу всім-всім завжди. Треба, звичайно, своїх однолітків не відхрещуватись. Але дружити треба по-справжньому з друзями своїх дітей, з друзями своїх онуків. Це найголовніше. Оце коли ти їм потрібен, коли їм з тобою цікаво, коли тебе не виганяють, якісь там збираються молоді, кажуть, ти піди кудись. Як таке може? Навпаки, вони хочуть, щоб тільки ти була, а потім уже все інше. І це велика-велика радість, і це надає сили, і це надає, ну я не знаю, якусь надію на те, що останній свій час, останню свою мить ти будеш вмирати спокійно. На цьому всі сум ми знімаємо. Я змінюю адреси, розмінюю життя. Актриса професійна і трішки поетеса. Що сталося, то вже сталося, немає вороття. Дівчатко, жінка, мати, онукова бабуся. Так і було, і буде. Все змеле млин життя. Я жорно зупинити зухвало не беруся, аби не залишити полови та сміття. Роздмухую пилюку і землю обробляю, вирощую садок, проходять болем серця і зустрічі, і розлуки. Лишається хіба що віршований рядок. Я поклялася і маю
Прошу Господа, щоб він мені в цьому допоміг дожити до перемоги. Я ж одну перемогу пережила, це було в 45-му році, коли я пережила ту війну. Я була мала, і я її пережила. А далі пішла розмова, як із старими знайомими, про наболіле. Я знаю, скільки сил, скільки зусиль треба докласти для того, щоб робити те, що ви робите. Ви святі, і я вам низенько вклоняюся. Нехай не зупиняється ваше бажання допомагати, нехай не зупиняється, нехай не стомлюється ваш дух, тому що попереду, мої рідні, я це дуже добре знаю, навіть після перемоги будуть важкі часи. Важкі часи відновлення, важкі часи нестатків, бо воно ж кінчається колись. Коли ж кінчається, і ми бачимо, як страшно воно кінчається, коли знищується це все наше і так невелике багатство нашої держави. Так що тримайтеся, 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 тримайтеся. 14-го року у неї є команда, і вона їздить туди, на Схід. Ініціює все донька Катерина. З ними їздить і онук. Він оператор, знімав передову, знімав хлопців, знімав акторів, ті, що грали, ті, що робили. І назбиралось дуже багато матеріалу. Так був створений фільм «Вітер зі Сходу». Фрагмент з нього побачили присутні. Мету вказали буйні хвилі в морі. До тебе обертаюсь я сумна. Скажи мені, фантазія дивна, як помогти в безмірнім людським горі, як світ новий старого збудувати, як научить байдужих почувати, як розум розбудити, що заснув, як час вернуть, що марне проминув, як певною мету вказати розпачливим. Фантазія, порадь, як жити нещасливим. Ада Рогоцова – автор кількох книг, у яких вона згадує людей, з якими зустрічалася у житті. Причому часто це просто випадкове, незнайоме. Колись, коли відкривали стелу у Костянтинівці кіборгом, стояла жінка, ну там вже пройшов рік, два, скільки там пройшло, вже три, після смерті дітей, відкривали їм стелу. І щось ми балакали з ними про все, про те, про те. А одна стояла так, окремо, і тримала портрет свого сина. І я весь час нервувала. Я розуміла, що якось треба підійти, і не можна підійти. І нарешті я вибрала слушну хвилиночку, підійшла до неї, так просунула руку, взяла її під руку. І ми постояли. Постояли кілька хвилин мовчки. І коли я хотіла забрати руку, а вона всією силою своєю хоп, притулила мою руку до себе і каже, ще постій трішки. Ще трішки постій. Тобто співчуття, ніжність людська, співучасть, вона все одно потрібна. Їй треба було, щоб хтось з неї розділив. А я, поховавши свого сина, кажу їм, коли вони говорять, колись відпустить, я кажу, ніколи, ніколи. Вже тільки-тільки по смерті може. Ця біль, цей біль, ця туга, ця несправедливість Господня, коли забирають дітей у батьків, вона ніколи-ніколи не відпустить. Катя Степанкова на зустрічі читала вірші брата Костянтина, актора, режисера театру і кіно, який пішов у світ інший 10 років тому. Чого всі люди плачуть за минулим, а коли Бог дає, не беремо? Що в світі більше, світ чи тьма? Чого від нас комета улетіла? А хто страшніший, чорт чи сатана? Де ліпше спиться, в ліжку чи в могилі? А зорі падають, як діти, упало, встало і знов світити.
Чи зорі гаснуть, як діди, лиш раз один і назавжди? Чого ми варті, якщо можна нас продати? Чого ми варті, якщо можна нас купити? І ще хотіли запитати, коли нам будуть роздавати крила? Кості 10 років немає на світі, він був певен, що буде війна, купив автомат і навчив дочку його збирати і розбирати. Над ним реготали всі. Він пішов до нас в тому році. А ще Ада розповідала про свою улюблену виставу «Варшавська історія». В моєму житті була така вистава «Варшавська мелодія». Я їздила 670 разів у Київ. І по містах 670 вечорів і днів було присвячено цій. Катерина мені щось мала, щось таке каже. Я кажу, чи прийшли мене вистави сьогодні ввечері, ходіти, займись чимось собою. Тобто я нехтувала всім, аби ото вийти і розказувати людям про любов. Минув час, відійшли всі 670 разів, і вже, мабуть, більше 150 ми... О, це та вистава з того боку. Ми вже зіграли з Катериною «Варшавська мелодія 2», де вона грає мене оцю малу. Дальше йти не надо, можна встретиться з Асією, а якщо вона увидить, що мене провожають, я потеряю, як то... Моральное превосходство. О, простите. Значит, вы Геля. Гелена. А по-русски вы просто Лена. Значит, вы Виктор, а по-русски просто победитель. Я просто Лена, а вы просто победитель. Все-таки не стоит переводить, мне нравится мое имя. Мне тоже. А далее я уже играю с жінку, яка приїхала, ставши співачкою і вже приїхала з Америки. Я п'ю за тебя. За то, что ты мало изменился. И я тебе очень благодарна за это. Я пью за то, что ты очень на себя похож. Хотя ты и защитил диссертацию. Почему ты ни разу не приехала на гастроли? А? Ну, должно быть, я боялась тебя встретить. Ты же помнишь... Я же все время чего-то боялась. Сперва надо выяснить, что такое счастье. Счастье тот, что не выясняют. Его чувствуют кожей. Есть такая грустная французская песенка «Comme le monde petit», «Как мал этот мир». Так. Вот. Вот мы и встретились с тобой, Литекер. Послезавтра мы уезжаем. Куда? Смотреть ваши виноградники. Ах так? Я забыла, зачем ты приехал. Витек, мне хочется тебя посмешить. Ты будешь смеяться до упаду. Я все еще тебя люблю. Ну, это тебе сейчас показалось. Нет, не показалось. Я с этим живу. Очень смешно, я знаю, но это так. Ты не беспокойся. Все в порядке. Главное, я осталась жива тогда, а это было не так-то уж и просто. Да, это было совсем непросто. А потім вони читали вірші дуетом «Мама і донька». Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу, і коли навіть ні про що писати. Пишіть про те, що ви живі, здорові. Не говоріть, чого ви так мовчали. Не треба слів, навіщо бандеролі, ау. І все. Крізь руки і печалі. Скорочуємо дистанції до істин. Даруємо людям крихітку розради. А коли хто не встиг вам відповісти, то що ж, на це вже немає ради. Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни.
Лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил необідний. Не дай зробить, щоб світ зійшовся клином, і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополинним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях. Не розміняй на сподички доріг, бо кості перевернуться в гробницях старих і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як і в мене. І від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена, та що ж поробиш тільки догорі. А там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів, до котрої весни. Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмось, хтось ними плакав, мучився і болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було асфальти, спориші. Поезія – це завжди неповторність. Якийсь безсмертний дотик до душі. Жаль, що вечір швидко підійшов до кінця. А у фіналі Лариса Русняк прочитала вірші. Вона їх завжди читає у фіналі. Краєм світу уночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотню. З янголом на плечі, йде в ніде, в невороття, йде лілейно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя. Щоб не вештав уночі при Господній, при свічі, щоб по світі не тинявся, з янголом на плечі. Віє вітер буровий, виє ірод муровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий, а він йде і йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі. Янголе, не впадь з плеча. Ось так закінчився цей чудовий вечір. Хоча у фіналі був ще один сюрприз. Одна з гостей вечора трохи запізнилась на початок, але передала плет, який вона закінчила буквально за 5 хвилин до. І з огляду на те, що вагітним не можна відмовляти, довелось Соні Сотник знову повернутись до аукціону. Якщо б я була маленькою дитиною, я б дуже такий м'якенький, ви собі не можете уявити. Просто не хочеться відпускати з рук, але я почну суворо з тисячі. І я відразу дам дві. Дві з половиною, є. Минуло 3 хвилини і... 15, 2. Дружина зараз б'є свого чоловіка. 15 500. Дружина не сподівалася, що в чоловіка є гроші. Тепер все стає цікавіше набагато. 15 500. Раз. 15 500. Два. 15 503. Як зручніше? Пейпелом, я так розумію. Я так розумію, що це на картку, так? Ми зібрали сьогодні 77 тисяч 200 на шапку за всю історію, за 8 сезонів. І сьогодні абсолютний рекорд. Ми так багато не збирали. 77 тисяч. Це дуже круто. Величезне дякую Аді Миколаєві, Світлані Орліченко, Каті Степанкові, Лялі Руснак за те, що вони знайшли час, сили і можливість бути сьогодні з нами. Величезне дякую Мотлику, що прихистив нас сьогодні. Величезне дякую сусідям,
прекрасному Аспену, який прихистив нас сьогодні. Ось так і закінчився наш перший київський військовий вечір. Начебто і війни немає.